одного дня ти помітиш, як небо падає на тебе, і з цим вже нічого не можна буде зробити. Ти чекатимеш наближення зірок, долаючи страх. Саме в цей момент ти відчуєш сенс зазвичай пустих слів. Компроміси злом неможливі для того, хто хоче жити гідним життям. Коли зірки наблизяться так, що їх можна буде торкатись руками, ти братимеш їх до рук, немов яблука, бо вже матимеш на це дозвіл. Дисидент та політв'язень радянських таборів Мирослав Малинович 9 грудня прочитав лекцію в Київському будинку вчених. Він людина з іншої епохи, коли за моральні чесноти треба було платити свободою, а то й життям. Сьогодні про тих, хто робив непростий вибір, мало хто пам'ятає. Час минає. І я бачив по розмовах з молодими, що, скажімо, таке прізвище, як В'ячеслав Чорновіл, люди знають. Часом відповідаючи, так, ми знаємо, чули. Але таке прізвище вже, як Надія Світлична, багато хто не знає вже. Відходить цей час. І можна пожартувати для молоді, якщо аватарів цих людей немає на Фейсбуку, нема ради, цих людей не існує у свідомості молодих людей. Але деякі люди наважуються кинути виклик системі і сьогодні. Засновник Вікілікс Джуліан Асанж вже став першим в'язнем совісті 21-го сторіччя. Я не думаю, щоб західна Феміда вже була настільки ородянщиною, чи як то сказати, виплутатися, щоб вона взяла ті самі методи, що і свого часу Радянський Союз зробив. Я думаю, що ця постать є дуже складна, і вона не позбавлена якихось психологічних зламів, психологічних зривів. Але я не смію говорити щось сутнісне про те, чи справедливим є його вирок, чи ні. Я просто не маю жодної інформації. Зате я можу сказати так, що як це там, як пане Геннадійовичу, хто має не дрімати? Карась чи як ця фраза? Так, ну, для чого щука потрібна, щоб карась не дрімав, так? Дякую. Отже, для того потрібні такі люди і такі сайти, щоб не дрімали уряди. І щоб вони, так би мовити, слідкували за тим, що вони говорять тоді, коли вони вважають, що їх ніхто не чує. Хоча, в принципі, я можу сказати, що зараз йде дискусія, я абсолютно згоден з московською журналісткою Латиніною, яка сказала, що американському уряду, власне кажучи, нема чого соромитися. Тому що в своїх депешах вони не говорили щось радикально інше, ніж вони говорять публічно. Вони могли говорити іншою мовою, так як ми, скажімо, говоримо собі по телефону одне, а публічно говоримо іншими словами. Але вони говорили те саме. А це не так, як, скажімо, наші уряди, авторитарні уряди, які публічно говорять одне, а насправді мають щось на увазі зовсім інше. Так що воно навіть іще й повертає ситуацію в дуже цікавий спосіб. Ректор Українського католицького університету, отець доктор Борис Гудзяк, хоче підписати угоду зі Службою безпеки України. Вона стосується розширення доступу студентів і викладачів УКУ до архівних матеріалів, які перебувають у віданні СБУ, для їхнього наукового аналізу і публікації. Чи не є така угода пасткою для української інтелігенції у часи, коли історія повертається в зворотньому напрямку? Я думаю, що просто всі акценти у тому зверненні були розставлені дуже точно, і я зараз просто не спроможний повторити їх всіх. Однак, що важливо розуміти, ця угода планувалася ще в той час, коли СБУ в часи попереднього керівництва відкривало свої архіви. І думка була така просто в наших працівників, зокрема в Інституті екуменічних студій, щоб для їхньої магістерської програми відкрити доступ до навіть ще тих документів, які не були відкриті. Зрозуміло, що нинішнє керівництво, яке має зовсім іншу політику, змінило атмосферу довкола всієї цієї ідеї. І ви маєте рацію, в нинішніх умовах така угода мала би негативний підтекст, і ми про це говоримо у нашому зверненні. А саме, що не можна
однією рукою університетові обстоювати права істориків, зокрема пана Руслана Забілого, для того, щоб не всі інституції мали можливість користуватися архівами, а з іншого боку робити такі сепаратні угоди з СБУ. І саме тому ми відкоригували нашу позицію і сказали, що ми готові до співпраці з СБУ, але лише на такій основі, коли доступ до архівних матеріалів будуть мати усі без винятку і не буде жодних преференцій для Українського католицького університету. Тобто, іншими словами, ми виступаємо за те, щоб в Україні змінилися ті тенденції, які прийшли в Україну разом з новим керівником СБУ. Скажіть ще, пане Мирославе, чи не вважаєте ви, що зараз повертається щось типу атмосфери 37-го року? Бо сьогодні, як відомо, пан Олег Тябнибок оприлюднив так звану такий папір, який йому був надісланий з прокуратури. І в цьому папері була вимога оприлюднити, верніше надати прокуратурі перелік всіх членів його організації з анкетними даними, які брали участь у мітингу на Майдані. Я думаю, що СБУ, а також міліція, Міністерство внутрішніх справ, останніми місяцями роблять такі знакові зусилля для того, щоб нагадати людям про 37-й рік і не тільки, для того, щоб викликати у суспільстві певний страх перед цими органами. Іншими словами, йдуть зусилля на те, щоб згорнути ту громадянську активність, яка є на сьогодні в Україні, і згорнути і підчистити, підвести його до російського зразка. Коли опозиція начебто формально є, але вона не має практичних важелів для того, щоб вплинути на хід подій у державі. Зрозуміло, що українці не приймають таку модель, і я переконаний, що і СБУ, і міліція, і врешті-решт президент разом з своєю командою зрозуміють, що гасло його попередника, а саме Леоніда Кучми, що Україна не Росія, таки має під собою великі підстави. А що б ви порадили українським журналістам у таких умовах? Як їм треба поводитись? Так само, як і будь-який. Нічим не відрізняється цей час від інших часів. Потрібно обстоювати свої права. Ніхто ці права не забезпечить без активізму самих журналістів. Одного дня ти помітиш, як небо падає на тебе, і з цим вже нічого не можна буде зробити.